Всім добрий день, вітаю на своєму каналі. До вашої уваги хочу сьогодні показати електропилку, таку от в розібраному стані, вигляді стані, як правильно. Долмер є 172А. Питання, перепрошую, для чого розбирати електропили? Тобто для чого питання, відповідь, для чого? Тобі, якщо от подивитися на цей долмер, це, будемо казати так, німецька стара макіт. Вона там, до прикладу, якогось там непонятного, там образно говоря, там 2005-го чи якого року, до прикладу, так? Але стан у неї, по суті, ідеальний, але при умові, якщо її зробити профілактику. От ми дивимося на колектор, до прикладу, він, по суті, в ідеалі, він так новий. Ну, це ще настоящий мідь, як вмикається отут. Це ще якісний матеріал. Та й, по суті, задній підшипник, його міняти, по суті, не треба. Цей, от, по суті, він в ідеалі. То видно, що все як нове. Так? Ну, і якісне ще й до того. От він. А от взяти, до прикладу, тут на валі, виходить, от у нас вал. От у нас вал. Тут підшипник був. Я ставлю, бачите, ставлю NSK, SKF ставлю. Пише Франція, пише 6201. Оцей підшипник, він шумів, він гудів. Вони всі там гудять, там, не знаю, можливо, там якась вода попадає, чи Бог його знає. Тобто вони гудять, його треба обов'язково поміняти. Тобто насос розібрав, він весь був у маслі такому густому, такій жижі виходить. Все гарно промив. Бачите, от воно, отакі от були, як оці болти грязні, такі клей виходить. Тобто, оце все, типу, треба все промити гарно. Але якщо подивитися на посадочні місця, пилка, видно, що вона як нова виходить. Але їй треба, так як машині, робити ревізію, будемо так казати. Тільки після того, от подивіться, тут я нічого не мив. Бачите, нова пила. Проста як двері, будемо казати, це стара образно говоря, німецька Toyota, будемо так казати. Тобто проста як двері, не вбиваємо, будемо казати, машину. Ну от, для того я це все перебираю, змащую. Ну і після того, відповідно, вже, як воно цікавиться, пилка працює як нова і набагато довше працює, ніж нова, бо то не порівнюється ця збірка, чим то, що зараз роблять. Так що, всім дякую за увагу. Все, гарного дня вам, дякую. Будь ласка, до побачення.